Маріупольські каратисти з інвалідністю сьогодні відправилися на світовий чемпіонат з пара-карате, який відбудеться 29 квітня у Будапешті. Проводжали їх у Маріупольському залізничному вокзалі до Львову, а звідти вони автобусом відправляться до Будапешту. Більше розповість Ганна Котихова. Я вчусь на карате. Восьмирічна Софійка – сирота. Займається пара-карате з вересня минулого року. Сьогодні їде на світовий чемпіонат. Дівчина від народження кульгає на праву ногу. Соня живе, вчиться в школі-інтернат номер 2. Начала займатися в сентябрі. Я прийшов в цей інтернат, почали ми там розвивати карате. Соня прийшла, я теж почала займатися. Приймала участь на в прошлом году, в сентябре, в ноябре месяце, в чемпионате города среди спортсменов с инвалидностью. Успешно выступила, заняла в своей номинации первое место. Она одна из самых перспективных, наверное, спортсменок на сегодняшний день своего возраста. И рассчитываем на то, что она займет определенные высокие места на этом чемпионате. Спортсмен-помічник Софії Богдан. Хлопець займається карате 8 років. Сначала есть ката. То есть мы вдвоем выходим, показываем движения, которые расшифровываются потом в боевом поединке. Потом мы с Соней выходим и делаем, как симулируем. То есть она, например, нападает, я защищаюсь, ее атакую, контратакую. Потом также наоборот. Аби Софія змогла взяти участь у світових змаганнях, гроші на подорож виділили з міськради. Допомогу надали і волонтери. То, что может спорткомитет, билеты, проживание, командировочные, они оплатили. А от нас мы купили то, что, допустим, ну, нельзя включить, да, в городские расходы. Средства гигиены мы купили медикаменты в дорогу, мы купили девочке коляску инвалидную, именно детскую. Представлятиме Маріуполь на світових змаганнях з пара-карате і 42-річний Сергій Майдуб. У мене син займається, Олег Олегович, вже шостий рік. Ну и я как бы попросился сам сначала тренироваться для себя, ну а потом втянулся и начал выступать на соревнованиях. Первые мои соревнования, которые ну, такого уровня, поэтому не знаю, с кем встречусь, но буду, сделаю все возможное, чтобы завоевать первые места. Світовий чемпіонат з пара-карате відбудеться цими вихідними в Будапешті. Ганна Котихова, Дмитро Прокопенко, «Події».